В Україні продовжує знижуватися ціна на електроенергію для промисловості. Цього тижня зафіксували навіть своєрідний рекорд. Такі знижки – результат впровадження ринку електроенергії. Утім, модель торгівлі все ж не досконала, адже ціни можна зробити ще нижчими. Які зміни для цього потрібні? Більше подробиць у матеріалі. Ринок збільшується, ціни зменшуються. Цього тижня вартість електроенергії для промисловості побила своєрідний рекорд. З початку ринкових відносин ціна зменшилась на 20%. За останні 4 місяці ми маємо здешевлення десь приблизно на копійок 40, а то може навіть і 50. На цьому графіку видно, як вартість струму для промисловості знижується. Ще на початку літа 1 кВт за годину обходився в 1 гривню 62 копійки. Зараз у гривню 30. Однак такі знижки були не завжди. На перших парах ціна на відкритому ринку електроенергії збільшувалась. Всьому виною закритість відкритого ринку. Адже спочатку на ньому працювало лише декілька гравців. Ми, на жаль, мали ситуацію в липні, коли ціна стрибнула на 20-25% вверх. Тобто електроенергія суттєво здорожчала. Ринок був достатньо монополізований, тому що деякі компанії, енергетичні монополісти, зловживали своїм монопольним становищем, створювали штучні дефіцити на цьому ринку, і штучні дефіцити призводили до зростання ціни електроенергії. А ще до постійних мітингів під Нацкомісією з питань енергетики та комунальних послуг. Десятки робітників підприємств декілька разів протестували, вимагали зниження ціни на електроенергію, адже підприємства, на яких вони працювали, поступово ставали збитковими. Бац, плюс 25%. Ти це ніде не міг врахувати, що буде плюс 25%. Тобто я тоді, а контракти потрібно виконувати. Якщо ми не будемо виконувати експортні контракти, повернутися на ці ринки буде дуже важливо. Тому перш за все, ми розуміємо просту річ, що такі коливання ціни на електроенергію, вони будуть вбивати всіх. Станом на липень-серпень електроенергія в Білорусі і в Словаччині коштувала десь копійок на 30-40 дешевше, аніж електроенергія в Україні. Тобто це десь було відсотків 20, була різниця. Тож вітчизняні виробники електроенергії ціни поступово знизили, та й коливання на ринку зменшилися. Втім, незважаючи на зниження цін, собівартість виробництва все рівно висока. Благодаря усиллям, да, правительства, профільного комітету Верховної Ради, да, произошло зниження ціни. Естественно, ми, як хіміки, привітаємо, тому що вопрос енергоносителей в себестоїмості нашої продукції – це вопрос конкурентоспособності нашої продукції на ринку. Часть електроенергії в себестоїмості продукції, в хімії, вона знаходиться где-то в районі до 10%. Запорізький титаномагнієвий комбінат. Тут собівартість виробництва ще вища і досягає 40%. Це достатньо велика величина. Вот. І так як производства, подобні нашому, вони аналогічні, ми на сьогоднішній момент розуміємо, що электроэнергия для наших конкурентов на 30-60% дешевле обходится, чем для нас. Как мы можем конкурировать? Запорізький титаномагнієвий комбінат – одне з найбільших підприємств України. Єдиний виробник титанової губки в Європі. Але через дорогу електроенергію завод втрачає лідерські позиції. На світовому ринку титан виробляють лише 6 країн, зокрема й Україна. Загальний обсяг може досягти 12 тисяч тонн. Утім, зараз комбінат виготовляє тільки 7. Причина – ціна на електрику. Для порівняння, у найближчого конкурента Казахстану вартість нижче майже на 72%. І чи не наполовину дешевша електроенергія у США. Тож як зробити електроенергію дешевше? Це атомна енергетика, яка, в принципі, досить дешева. Яка, чи у нас є гідроенергетика. Тобто це ті резерви, які можуть робити ціну на електроенергію дешевше, ніж у конкурентів. Ми не просимо якихось льготних тарифів. Наше пропозиція – це дати можливість нам заключати прямі договори з атомними станціями. Це може бути нормальним рішенням, як для експортоорієнтованого підприємства, так і для енергетиків. Про це говорили під час зустрічі з прем'єр-міністром. Подали в Кабмін спеціальний лист із пропозиціями про те, як зробити ринок електроенергії ефективнішим. У ЗТМК пропонують дозволити підприємствам напряму укладати договори на постачання електроенергії з атомних станцій. Інакше українські підприємства стануть неконкурентними і цілі галузі зможуть зупинитися. Зокрема, і виробництво титану. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці телеканалу «Інтер».